П'ять років марних очікувань. П'ять років невиправданих сподівань. Перше місце в Європі за рівнем корупції. Перше місце в Європі за рівнем бідності. Ми не можемо терпіти ще 5 років. Юлія Тимошенко йде перемагати. Вона йде перемагати несправедливість, бідність, корупцію, щоб зламати стару систему і вивести країну на правильний шлях. Юлія Тимошенко йде перемагати заради всіх українців. Я вірю в вас. Я вірю в Україну. Слава Україні! Слава!